Тут проводяться безпосередньо з ними роботи начальником відділення, спілкуються з ними. Також проведення тут різних телепередач, фільми дивляться. Ну, все це вільний від роботи час. А дивляться українські канали? Дивляться українські канали, дивляться українські новини. Так. Щось коментують з вами чи ні? Ну, ми в кінці підводимо якби підсумок того, що вони дивилися, про що цікаво, про що не цікаво. Чи є якісь в загальному думки, що було там, як є тут насправді. Порівнюють так, розказують. Взагалі якесь прийняття, наприклад, то, що вони там слухали і чули, бо там ж переважно російське телебачення працює. Ну, тут не все, все сприймають якби на позитиві, що так, дійсно, тут не так, як нам розказували, ну, такого плану. Каються? Ну, кажуть, що каються. Кажуть, що каються. Кажуть, що каються.